Василь Симоненко. Люди часто живуть після смерті. Вріж дуба, ходить і їсть. Перепродує мислі подерті у завулках тісних передмість. Гнилить зуби, дає поради, носить лантухи настанов. Підмічає серйозні вади у діяльності установ. Не втомляється спати і жерти, на милицях за часом біжить. Хій право, не страшно померти, а страшно мертвому жить.